21 липня 2019 року на всій території України будуть проводитись вибори Верховної Ради України. Значить, в місті Чернігові на даний час будуть задіяні 113 об'єктів, на яких розміщено 127 виборчих дільниць, в тому числі дві окружні комісії. На даний час проведена перевірка всіх об'єктів. На період виборів буде керівникам цих об'єктів вручені матеріали перевірок. Зі всіма керівниками і членами комісії виборчих дільниць проведено інструктажі з питань пожежної безпеки, вручені пам'ятки. Також відпрацьовані найближчі джерела протипожежного водопостачання, які знаходяться найближче до цих об'єктів. Також відпрацьована карточка оперативного реагування і плани на випадок пожежі. Під час виборів на виборчих дільницях будуть чергувати, значить, створено пожежні пости, будуть чергувати наші співробітники на кожному пості для оперативного реагування разом з працівниками поліції. На даний час на території міста недоліків, за моєю інформацією, значить, недоліків, які загрожують життю людей, можуть загрожувати життю людей, на об'єктах немає.